Іван Степанович Панченко народився у 1925 році. Голодомор пережив у селі Мельники Чигиринського району на Черкащині. Той час, каже Іван Степанович, не забути вже ніколи. Голодовку вони що зробили? Урожай же то був. Я би сказав, що не врожай, та не дорог, та не було нічого. Вони спеціально от правительство, так Сталіна це все було. Забирали все, що куди ж ви берете, а ви не виплатили налогу. І дійсно, до вчинення Голодомору геноциду 32-33 років та розправи над Україною радянська влада свідомо готувалась. Про це яскраво свідчить переписка Сталіна зі своїми поплічниками. Зверніть найсерйознішу увагу на Україну та забезпечте по-справжньому більшовицькі рішення. Справи на Україні зовсім погані. Реденсу не під силу керувати боротьбою із контрреволюцією у такій великій та своєрідній республіці, як Україна. Ми можемо втратити Україну. Обкладав налогами, а тоді приїжджають, ограбили, дещо в хаті не є. Підводою їздять на дорозі, підводять, а бригада заходить у хату. Ви винні, те ви винні, те винні. А де ж я візьму, як діти пишать голодні? Ох, і голодовка, ну, сидимо, кричимо, мамо або тату їсти хочемо, а де ж ти? Монополією на владу у СРСР володіла в ті часи комуністична партія, ідеологія якої суперечила життєвим принципам українців. Вільних духом, сміливих, відданих та патріотичних. Каральні органи влади пильно відстежували будь-які прояви національної самосвідомості та застосовували проти людей жахливі репресії. Іскусний голод був, спеціально зробив. Голод хуже війни, бо до війни тут пулі заховаються десь, а от голоду ну, заховається, як їсти хочеться. Батько Івана Степановича Голодомору не пережив, помер. А восьмирічний хлопець з сестрою врятуватися змогли лише завдяки татовій сестрі, чоловік якої був лісником. Попри страшну скруту, тітка не залишилась осторонь горя і постійно підгодовувала зголоднілих дітей досить скромним обідом у своїй хаті. Тут вона нас спасла, так би ми не видержали, були померли. Тут багато людей померло. Вони не признавали оті руські, оті. Найскладніше, каже чоловік, було взимку. Коли ж прийшла весна, природа стала на порятунок замучених українців. Доживали вже до бур'яну, поки бур'ян настав рости попід динами, та дерево розбилося, та листя давай рвати, та їсти вакація, то цвіти, та цвіти їсти. Було, ходю там гірчаки рву попід динами, дітки маленькі, а воно лежать умерло з голоду. А те ручку просіє, дайте хоч водички, вже їсти не просить. Захватив голод, так і доживай віка. Ще у 32-му, згадує Іван Степанович, діти могли харчуватись у школах. Каже, щоденно отримували маленьку мисочку мутної баланди. Втім, голод поступово зморював сотні тисяч, і знесилені малюки помирали вдома. А збожеволілі від розпачу люди іноді наважувались на найстрашніше. У нас тут одного хлопчика із зілі тільки, ось недалеко. Пішла ж мати полоть, кукурузу із хлопчика взяла. Він там грався, а вона полола. Допололася, а потім, давай, щоб гукати Гришу, його немає, на цей день нема. Голод страшний був, це ж вони самі зробили. Бо забирали в людей, де що не є. Оставили на призвод свідби. Іван Степанович пережив страшні для країни 32-33. Втім, і досі переймається ситуацією в країні. Каже, час минув, а ворог залишився той самий. Вболіває за сучасних українських військових на сході країни та понад усе бажає Україні перемоги та мирного неба над головою.